Колонки я зразу забираю. Проблема та ж сама, немає звуку. Я думаю, що теж, мабуть, коннектор просто випав. Можливо, навіть там сьогодні-завтра розберу, передивлюсь, зроблю. Буде в мене таких уже 2 колоночки. До колоночок взяв ось такі ось наушники. Дивлюсь, тут щось роз'ємчик мікро USB там під карту пам'яті. Думаю, думаю, за 10 гривень візьму. Ну тут є проблема. Один наушник розламаний, може там при транспортуванні якось вони упали чи що. Чесно, не дуже удобні. Це, мабуть, для яких там маленьких дітей. Того, що мої вуха неудобно.